«Ти мусиш жити за двох». Саме ці слова сказали побратими загиблого Артема Березнюка його сестрі. Стоячи перед труною, Альона пообіцяла братові, що про його подвиг дізнаються всі. І вже сьогодні один з провулків Кременчука перейменували на честь того, хто відважно захищав Україну. Рішення про перейменування провулку «Червоний» на Артема Березнюка прийняли 16 червня під час сесії Кременчуцької міської ради. Мій брат завжди хотів, щоб про нього знали, але, на жаль, сталася така трагедія в нашій сім'ї, що його не стало. Стоячи на вколішках перед труною, я дала брату обіцянку, що я все зроблю по максимуму, щоб про нього знали, чули і вшанували. Подала петицію в нашу міську раду для того, щоб перейменувати одну з вулиців або провулків нашого міста на честь героя. Було прийнято рішення перейменувати провулок «Червоний» на Артема Березнюка. Мужній, сильний, вольовий. Саме таким був Артем Березнюк за життя. Ми з ним двійня. Він насправді дуже вольова людина, сильний, мужній. Та людина, яка завжди прийде тобі на допомогу. Він нічого не боявся. Він ніколи не відмовляв, якщо я його в чомусь попрошу. В нього дуже багато знайомих, дуже багато людей, які його знали. Він дуже гарна людина був. Чоловік любив спорт. З 12 років Артем займався боксом та навіть здобув звання чемпіона України. Згодом почав брати участь у кулачних боях «Махач». Проте з початком повномасштабного вторгнення він прийняв для себе надважливе рішення – захищати рідну Україну. З перших днів він був в теробороні міста Кременчука. Потім подав заявку, щоб піти до лав «Вовки да Вінчі». Там він пройшов відбір і 15 листопада він уже пішов туди на передову. Артем Березнюк боровся із російськими загарбниками на Бахмутському напрямку. Щодня Альона підтримувала зв'язок із братом. Проте одного дня розмова з Артемом стала останньою. В 16:10 він мені набрав по відеозв'язку, сидячи у блиндажу своїми побратимами, і каже: «Сістер, тут дуже гаряче. Тут дуже гаряче, але моліться за нас. Моліться за нас, я тебе перенаберу». І через 20 хвилин після цього його вже не стало. Це було 9 квітня цього року. Отримані травми внаслідок артилерійського обстрілу зі сторони агресора виявились несумісні з життям. Цього не може бути. Він безсмертний. Саме так відреагувала Альона на звістку про загибель брата. Я не повірила, якщо чесно. Він чекав зі своїми побратимами тільки перемогу. І знаючи його волю до перемоги, його відважність, я не повірила, що це трапилося саме з ним. За 3 неділі до нашого ювілею він загинув. Ми його чекали додому, але він не приїхав. Моєму брату повинно було бути 35 років. Дізнавшись, що провулок нашого міста буде названий на честь загиблого військового Артема Березнюка, жінка зрозуміла – вона рухається у правильному напрямку, аби втілити обіцянку в життя. Для мене це одне з великих досягнень на честь і на пам'ять мого брата. Я вважаю, що на честь полеглих солдатів з нашого міста повинні бути названі не тільки вулиці, провулки, але й меморіальні дошки повинні бути. Вони положили своє життя за нас, за те, що ми можемо працювати, їсти, ми можемо реалізовувати себе, але, на жаль, таким способом. Також Альона подала петицію на присвоєння Артему Березнюку звання Героя України посмертно. Долучитися до збору голосів може кожен. На моїй сторінці в Інстаграмі є в шапці профіля інформація і посилання на сайт президента України. Там, де ви заходите, 2 хвилини свого часу, ви можете авторизуватися і віддати свій голос. У нас залишилося 34 дні для того, щоб можна було зібрати 25 тисяч голосів. Артем поклав своє життя за перемогу та мирне майбутнє України. І обов'язково настане той день, коли на нашій землі не буде жодного російського загарбника. Лише мир та спокій. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.